Бажаю здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут присутнім зі своїми хлопцями і подякувати вам за те, що захищаєте державу всіх нас, наш суверенітет, наші міста, наших дітей. Побажати вам здоров'я, низький уклін вашим батькам, побажати нам всім перемоги і подякувати за ваш героїзм. Слава Україні! Героям слава! Максим, дякую за службу. Вітаю. Служу українському народу. Дякую. Вітаю вас. Дякую за народу України. Станіслав, бережіть себе. Дякую за службу. Служу українському народу. Роман, вітаю вас. Дякую за службу. Дякую за службу, хлопці. Приємно вас бачити, потиснути руку кожного. Живіть, боріться, і ми всіх переможемо завдяки таким, як ви. Дуже дякую ще раз. Так, всього найкращого вам. Супер, дуже приємно. Дякую.